сьогодні ми поговоримо про таку якість характеру, як харизма. Взагалі люди полюбляють спілкуватися, але є такі люди, котрі полюбляють не тільки спілкуватися, а й виділятися у натовпі. І це є харизматичними людьми. Як ти вважаєш, Діанко, що це за риса характеру, така як харизма? Харизматичні люди, вони цікаві окружаючим, з ними дуже цікаво і весело. Харизматичні люди не стесняються того, що вони як-то виділяються із толпи. Як бути харизматичним? Чи можна себе якось виховати в такому русі? Да, можна. Це треба читати всякі енциклопедії, можна подивитися в інтернеті. А для яких людей, як ти вважаєш, харизма має бути в першу чергу на першому місці? Я вважаю, що це, прежде всего, бізнесмени, актери, якісь відомі особисті. Тобто вони мають якось навчитися бути харизматичними, аби їх полюбляла камера, полюбляли інші люди та знаходити, власне, зв'язки. А як допомагає в житті бути харизматичним? В житті допомагає те, що з тобою дружать, общаються, ти цікавий чоловік просто. Ти себе вважаєш харизматичною? Да. Як це, в чому проявляється? Що ти такого робиш? Як ти з друзями спілкуєшся? Чи взагалі в незнайомій компанії? Як ти себе поводиш? В компанії зі мною дружать, зі мною цікаво, весело, і нам ніколи з друзями не буває скучно. А друзі в тебе, до речі, як? Наскільки вони харизматичні? Они у меня очень веселые, интересные и очень знают очень веселые анекдоты, и нам никогда не бывает скучно вместе. Тобто, якщо у вас зібралась така ціла компанія харизматичних людей, то вам не буде сумно взагалі. Да. А як вважаєш, а чи може одна людина бути харизматичною, а інші, ну, навпаки, не бути ними? Ну, мені кажеться, що да, цим не харизматичним людям буде цікаво з цією цікавою, веселою личністю. Тобто ця цікава людина, вона навпаки запалить якийсь певний там інтерес і взагалі приверне до себе увагу іншого населення. А в суспільстві, як ти вважаєш, зараз бути харизматичним – це модно чи не модно? Ну, це модно, круто. Ну, це так, звісно, і є, але давайте зараз переглянемо наш наступний сюжет про харизму. Від грецької мови слово «харизма» означає «милість», «божественний дар», «благодать». Слово «хариз» вживалося в старогрецькій міфології для позначення здатності привертати до себе увагу. Харитами називалися старогрецькі богині краси, грації і витонченості. Харизматичною можна назвати людину з такими рисами, що викликають у навколишніх високу увагу та привабливість. Харизма простежується у характері і тоді, коли людина впевнена у своїх можливостях, має власну манеру спілкування, знаходить спільну мову з іншими, а також виступає лідером. Така риса допомагає добре зарекомендувати себе на роботі, у колективі, з друзями або у незнайомій компанії. Тут харизматичність допоможе побудувати також гарні стосунки з людьми. Харизма знайома з давніх часів. Вона притаманна суспільним лідерам, історичним особам, які виокремлюють здатністю вести людей за собою. Так серед вождів, пророків, царів, полководців, революційних лідерів, голів держав, керівників великих компаній у своїй діяльності не обійшлося і без харизми. Як бачимо, можна цілком стверджувати, що харизма є однією із таким основною рисою, як до кроку до успішності. Чи ти погоджуєшся з такою думкою? Так, звісно. Як взагалі харизма може допомогти, наприклад, стати якимось там або вождем, або президентом, або якимось підприємцем? Ну, як я вже говорила, да, мені кажеться, що може допомогти. Харизматичні люди, вони як лідери, вони успішні. Тобто їх завжди будуть, мені кажеться, уважати і слухати. І дослухатися до них. Да. А як ти взагалі вважаєш, от бути актором? Наскільки я знаю, вони актори – це харизматичні люди, так? Да. Як, наскільки складно бути актором і як вони поєднують в собі цю харизматичність, аби передати якісь певні ці почуття, щоб люди зрозуміли, кого він грає, ця людина, наприклад? Ну, во-первых, нужно обязательно быть харизматичным, уверенным в себе человеком, не скромничать, когда ты актер. Если тебе там дали какую-то роль, к примеру, тоже Золушки, нужно пересмотреть мультфильм и как попробовать спародировать ее. А як, коли людина щось боїться, або вона стримує себе якось, проявити якусь певну емоцію, посміхнутися, наприклад, у камеру, як це можна зробити? Ну, або згадати якийсь веселий случай, або... Засміятися прямо на камеру, да, або на сцені? Да, або просто забути про камеру. Або якщо мені говорили, що просто уявіть всіх голим, і у вас і з'явиться настрій, і просто-напросто ви будете дуже таки активно себе грати свою роль на сцені, або перед камерою, або ще десь. А ти як, власне, тренуєш свою оцю харизматичність? Я стараюсь не переживати просто перед камерами і
Ну, мне кажется, это если не переживать, то получится намного лучше, чем сидеть вот, трястись. Как же. Це цілком вірно. І взагалі, якщо уявити, що нічого страшного немає, і просто себе налаштувати на якусь певну так от спокійну ситуацію, спокійну обстановку, то все воно практично і вийде. І ви будете веселі, і власне, і ви потішите інших людей. Ну а також інші люди потягнуться за вами, будуть вас приймати як таку цікаву особу, і все буде добре. Ну а на сьогодні ми з вами, на жаль, прощаємося. Далі на вас чекає наш мультфільм, і ми вам говоримо до наступної зустрічі. До свидания.